Найбільше мене завжди лякають дурниці, які робить влада. От я свого часу навіть формулу таку винайшла, і поки що різні влади доводять її справедливість. Найстрашніша влада – це влада тупа. Навіть не корумпована, тупа. Тому що розумна корумпована влада, вона краде потрошку. Вона не робить цей сук, на якому сидить. Росія ніяк не може змиритися з тим, що Україна йде. Україна йде в Європу від Росії. Ну, вони ніяк. Це значить кінець взагалі всяким імперським устремлінням, тому що без України, ну що, ну Білорусь, ну. Ну, да. Яка там Євразія? Там без євр. Азія без євр. Ну, знаєте, я свого часу сформулювала, мені навіть подобається, що у росіян більш схильні до монархії, а ми до анархії. Ми У нас, до речі, коли ми робили дослідження цінностей для дослідження по правах людини, на першому місці поза конкуренцією цінність свободи. Так що ми питали, які цінності найбільш важливі для прав людини, цінність свободи. А на жаль, законослухняність була на останньому місці, серед останніх місць. Так що, причому ми не так робили, що от вам список, оберіть найважливіше, ні. Кожну окремо можна було оцінити. Тобто можна хоч всі було оцінювати високо. Ні, найвищі ціні свободи, а законослухняність там десь. Так що ні-ні-ні. Люди хочуть у нас порядку. Ну, правда, тому що порядку у нас нема. Це ж правда. А з іншого боку, для себе інколи цей порядок не дуже сприймається, тому що хто ж порушує порядок?